Я піднімаюсь на гору Маквиця. Пройшла десь хвилин 10 по дорозі такій поганій гірській, дуже було важко. Потім хвилин 10 по нормальній дорозі, такій також вже проїждженій, без каменів. Заплатила за вхід 100 гривень на гору. І ось такий красивезний пейзаж. Там корови пасуться з колокольчиками. І йду я ось сюди, ось туди наверх на качелю.